27-й квартал, будинок номер 18. Для його мешканців прийняти ванну – недосяжна мрія. Люди жаліються на слабкий тиск води. Струмінь з крану тонкіший за олівець. Обурюється Тетяна Вікторівна. У мене в ванні трохи побільше напор. Я от там набираю кастрюлю. И кастрюли тяну, грею на печке, вот так и купание, и стирка, все происходит таким образом. Для вирішення проблеми мешканці звернулися до міськводоканалу. Комунальники з'ясували, що у всьому виною застарілий водогін. Але після заміни головної труби ситуація не покращилася, розповідає Христофор Петрович. Ввели цю трубу і говорять, ми своє діло зробили, а от ваші ЖКСКи сидять, приїдуть перфораторами, проб'ють стіну, соединять, отеплять эти трубы и выложат кирпичом. Как уехали все и до сих пор вот на виду. Виявилося, цей будинок на балансі у керуючої компанії «Місто для людей». Але там про цю ситуацію не знають. Кажуть, заявок на ремонт не отримували. Это все произошло из-за несогласования работ горводоканала с нами. Работы были выполнены, не предупредив нас, наших сотрудников. Нами будет выслано горводоканалу письмо о том, чтобы они нас поставили в известность и до выполнения совместных работ, то есть на этом адресе. Вирішити проблему комунальники пообіцяли протягом 3 днів. Ганна Мальцева, Артем Карабецький, інформаційна програма «Дзеркало».